таксі 11. Хоч таку швидкість радар визначає, втім не зберігає на карту пам'яті. На приладі патрульні встановлюють обмеження. В населеному пункті у нас 50 км на годину, але є похибка цих 20 км, 70, і дає похибку він 2 км за годину. І ми встановлюємо 73, щоб потім не виникало питань у водіїв. Працює все дуже просто. Головна пильність – копів, які мають вчасно навести на порушника радар. Він їде в мою сторону, і я його наводжу руками. І воно знімає відеозапис. Якщо водій не порушує, воно не зберігає. Якщо водій порушує і їде 73, 75, там 80 км за годину, він автоматично зберігає на карту пам'яті відеозапис, час того, коли я натиснула спусковий гачок, і фотографію, для того, щоб потім цю фотографію з прив'язкою до GPRS, для того, щоб цю фотографію надавати доказ в суді, якщо водій має бажання оскаржити дану постанову. Поки що у Тернопільській області це один прилад для вимірювання швидкості руху в автоматичному режимі. Від сьогодні з ним поліцейські патрулюватимуть на дорозі міжнародного значення – Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Вибір саме цього напрямку не випадковий. За словами очільника патрульної поліції Тернопільщини, саме там найчастіше трапляються аварії. На даній ділянці дороги трапилося 53 дорожньо-транспортні пригоди, зокрема, з яких з цих ДТП 7 осіб загинуло і також 14 осіб отримало травми. Екіпаж патрульних, зауважимо, стоятиме не в одному місці, а чергуватиме на 5 ділянках автошляху. В напрямку Львова – нульовий кілометр плюс 110, також в напрямку Львова – 16 кілометр плюс 70, 18 кілометр в напрямку Тернополя плюс 200, 32 кілометр плюс 150 в напрямку Львова і 34 кілометр плюс 500 в напрямку Тернополя. Неподалік цих місць додатково встановили попереджувальні дорожні знаки, що ведеться фото та відеофіксація. Патрульний екіпаж стоятиме з увімкненими проблисковими маячками і приладом трукам. Якщо швидкість буде збільшена на 20 кілометрів або на 50, 20 кілометрів – штраф 255 гривень, більше 20 кілометрів – штраф 510 гривень. В темноті трукам не бачить. Відтак ловити порушників прилад зможе лише вдень або на добре освітлених ділянках дороги вночі.